Доброго дня. Заходьте до нас, ласкаво просимо, в наш волонтерський центр «Джура». Це наші хлопці, з якими ми працюємо, наша команда. У цьому приміщенні в центрі Кременця – координаційний штаб організації. Тут приймають та видають допомогу, шукають пальне, волонтерів та можливість доставити все до наших бійців та людей, які залишаються під обстрілами. Тут в нас такі всякі, ну, таке, що з продуктів, можете зайти подивитися. Ну, сейф для дечого такого, що треба під сейфом тримати. Там, можливо, якісь ліки. Є в нас частина тут ліків, які дозволені, ну, там, такі більш прості ліки, там, ми тримаємо тут, якщо треба хлопцям. Далі, ото, ви бачите, все, що нам привозилось, ми пакували, розпаковували, сортували, бо воно було змішане, ми чуть-чуть його зводили до якогось такого, ну, якби там кава, там макарони і так далі, тому подібне. Тут є таке щітки, таке, що там мильник-брильник, тому кажемо. Перед відправкою ці речі пакують та маркують скотчем різних кольорів, каже волонтер Джури Дмитро Мельничук. Ви бачите, промарковано скотчем синім, це ділянка Привілля, Луганська область. У вас під ногами це вже Часів Яр, околиці Бахмута, і зараз ще кілька на Бахмут буде напрям. А, ну, це буде формуватися для того, щоб водій, який виїжджає, ви розумієте, в нього все дуже щільно, і щоб він не забувався, що куди. А це склад волонтерів Джури. Оксана працює у медичному відділі. Тут у нас знаходяться медикаменти, якими нам допомагають. Ми їх намагаємося розсортувати, поскладати по групах препаратів. Комплектуємо тут медичні аптечки тактичні. Тут також склад медикаментів. Ми їх так для себе підписуємо, щоб ми могли швиденько знайти, зорієнтуватися. Найбільша потреба волонтерів – пальне, аби доставляти допомогу людям. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ вони вивезли з-під обстрілів понад 1000 людей. І, кажуть, працюватимуть тут до перемоги. Люди, ті, хто, ну, волонтери, підвалі, в них просто вогонь загорається в очах. Ну, це фактично така підтримка. Дуже сильна, і це дуже, ви знаєте, дуже підтримує дух і робити ще і ще, і допомагати ще і ще. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.